Вітаю! 1 квітня на календарі 12.00 в Україні. Час новин на медіапорталі Геометрія. В студії працює Вікторія Георгіян. І далі коротко про головне. Адвокат Савченко розповів про деталі її затримання СБУ, космологи пояснили тривимірність Всесвіту. Джамала презентувала свій новий відеокліп до мультфільму Руслан та Людмила: Викрадена принцеса, народний депутат. Надія Савченко, після того, як із неї було знято депутатську недоторканність, була доставлена до Служби безпеки України в Києві та Київській області. За словами адвоката Дмитра Бугая, там із нею проводять слідчі дії та допитують. За його словами, в найближчі дні для Савченко буде обрана міра запобіжного заходу. Космологи пояснили тривимірність простору та зауважили про те, Ще таку тривимірність можна пояснити існуванням в ранньому просторі особливих вузлоподібних структур, які можуть зберігати свою стабільність лише за умови існування в середовищі трьох вимирів. Такі висновки були зроблені під час спостережень та опису перших митей життя раннього простору після Великого вибуху. Українська співачка Жамала. Яка от от стане матусою нещодавно випустила свій новий відеокліп до мультфільму Руслан та Людмила Викрадена принцеса. Про це Зірка розповіла на своїй сторінці Інстаграм та зауважила про те, що пісня то любов моя звучатиме під час фінальних субтитрів мультфільму. У відеоролику використані найяскравіші моменти з мультфільму та кадри зі звукозаписуючої студії. Пісня ти любов моя дуже сонячна та позитивна. Вона вчить нас мріяти та вірити, а найголовніше любити. Прокоментувала вихід пісні. Співачка. Наразі це вся інформація на сьогодні. В студії для вас працювала Вікторія Георгіян. До зустрічі за тиждень і дякую, що ви з нами.